Знайти роботу після 50 для мільйонів українців – це те ще випробування. Здавалося б, у цих людей вже є великий досвід, немає маленьких дітей, ще є сили та енергія, та от влаштуватись на роботу вдається небагатьом. І хоч у нашому законодавстві заборонена будь-яка дискримінація за віком, американський термін «ейджизм» – це реальність і для України. Як пройти співбесіду, якщо начальник удвічі молодший за вас? І як навіть, коли вам трохи за 70 – стати успішною, розкаже Галина Якушко. У свої 74 у пані Галини рівна постава, акуратна зачіска. Зустрічає нас у білій блузі та модних штанах палацу. На обличчі легкий природній макіяж. Трохи тону, підфарбовані брови та вії. Брови є, брови мої, ну, чуть-чуть слегка там карандашом, якщо діду там вже чуть-чуть підкрашую. Ну, немного крем, звісно, питательний треба. У неї власна квартира в Києві і будинок із садом за містом. Роза любить все-таки, щоб вона королева, тому вона повинна рости одна. Пані Галина – офіційно найстарша модель України і дуже успішна. Її запрошують на модні покази, у неї беруть інтерв'ю та знімають у кліпах. І, звісно, як в будь-якої відомої моделі, в неї є продюсер. Це Іріан, я так розумію, як продюсер. Продюсер, парикмахер, стиліст. Іліан – внук пані Галини. Замужем? Ні, ще не замужем. Ой, в нас жених не замужем. Зіркою модних глянців пані Галина стала лише на пенсії. Подруга онука, редактор одного з журналів, шукала харизматичних бабусь. Так Галина потрапила на першу у своєму житті фотосесію. Каже, тоді їй змінили зачіску і зробили незвично яскравий макіяж. Стріпіто в душе, поїхали ми на цю зйомку. Вот. И получилось, что, конечно, все было неожиданно. Рядом 6 или больше они меняли тогда. И когда я Ілян говорит, бабушка, будут тебе, если там кардинально что-то менять, ты не сопротивляйся. Пані Галина настільки вразила своєю вишиканою та аристократичною вродою, що її фото почали публікувати в інших модних глянцях та запрошувати на покази. До неї навіть спеціально приїздили дизайнери з-за кордону, аби зробити фотосесію. Тепер година моделінгу пані Галини коштує близько 100 доларів. Ну, я не могла прям так сразу, знаєте, як я домашня така, берегу очаг. Дети, внуки, знаете, на виду быть. Я никогда даже не мечтала о таком, хотя это мне нравилось всегда. Однак, ще кілька років тому про таку славу пані Галина могла лише мріяти. Вона майже нічим не відрізнялась від інших пенсіонерок, жила на пенсію, доглядала онуків, поралась в саду. Загалом зробити кар'єру після 50-ти чи знайти бодай будь-яку роботу на пенсії в Україні щастить одиницям. Черкащанка Наталія Ляпіна – у минулому шкільний психолог та лауреатка міжнародного конкурсу копірайтерів. Втім, навіть таке досягнення не допомогло на пенсії знайти роботу. Пенсіонерів на біржу праці не ставлять, тож пішла в приватну агенцію. Працівниця дивиться моє резюме, каже, що дуже добре, чудово, ви такий спеціаліст гарний. А тоді раптом бачить, скажімо, коли я освіту одержала, це ж там вказується все, коли я першу роботу одержала. І тоді питаю, а скільки вам років? І далі мені резюме повертається. Вибачте, ми не можемо працевлаштувати 40-річних, а вам за 60. Все. Будь-яка дискримінація за віком в українському законодавстві заборонена. Втім, на практиці близько 40% кандидатів у віці відмовляють в роботі. Чому ж старших людей, незважаючи на досвід, не хочуть приймати на роботу? І в яких сферах дискримінація найбільша? Це люди вже дорослі, зрілі, і таким людям досить важко їх загнати в якісь рамки. Їх дуже важко перевчити, навіть якщо вони досить флексибл, такі гнучкі, вони вже приходять зі своєю картиною світу. Вони вже дуже багато в чому експерти, і досить часто чому їм відмовляють? Тому що вони розумніші, ніж ти, з ким їм доведеться працювати. Зайвий досвід. Саме з цієї причини Тетяна вже кілька місяців не може знайти роботу. Раніше працювала фінансистом, добре заробляла. Зараз готова йти й на меншу зарплату, але помічає, у ній бачать конкурентку. Коли бачиш, що ти вже був на топових позиціях, то взяти себе на якогось мідл-спеціаліста, вони не хочуть. Тому що, як це сказати,
Они почему-то считают, что будешь подсиживать кого-то, раз ты много знаешь. Окрім того, за словами рекрутерів, роботодавці побоюються, що людина пенсійного віку частіше братиме лікарняні або взагалі не зможе працювати. Та й страховка у таких випадках дорожча. Інший стереотип – пенсіонери повільніше навчаються новому. Пані Вірі за 80. Раніше вона продавала квитки в театрі. Та під час пандемії жінку скоротили. А знайти нову роботу виявилось непросто. Но вы не подходите. А вы знаете, вы компьютер не знаете, вы плохо будете работать с компьютером. И вот так я говорю, подучите, я учусь. Ну, у вас возраст. Я говорю, ну и что, мой возраст, что он есть, не хочет. Жінка не опустила руки, таки знайшла заробіток. Зараз вона шукає клієнтів для юриста, який займається пенсійними питаннями. З 8 ранку і до 6 вечора підходить до людей біля пенсійного фонду та пропонує консультацію. За тиждень отримує 1000 гривень. Консультацію юриста вживаєте приобрести. Схожі проблеми і в ЄС. І що далі на схід та ближче до України, тим гірша ситуація з ейджизмом. В Болгарії та Угорщині такі випадки трапляються утричі частіше, ніж в Швеції та Великобританії. У королівстві менше дискримінації, бо звільняти працівників тут легше, ніж в інших європейських країнах. Шведам допомагає високий пенсійний вік. До літніх працівників там звикли. Колет – юристка з Брюсселя. 7 років тому її звільнили з великої компанії, де вона працювала 15 років. Жінка планувала змінити професію, стати вчителем. Однак вчасно усвідомила, що без досвіду в такому віці знайти роботу у новій сфері нереально. Тож повернулась до юриспруденції. Щоправда, на нижчу посаду і, відповідно, зарплату. Мені дійсно дуже пощастило знайти нову роботу, але треба бути гнучким, головним чином в питанні зарплати, інакше компанія зробить вибір на користь когось молодшого, хто обійдеться дешевше. Пенсійний вік в Бельгії – 67 років. Та на практиці більшість перестає працювати до 60. Посприяли цьому державні програми компенсації для тих, кого скоротили після 50 років. Одна група компаній створила програми, які дозволяють старшим людям бути залученими у неприбуткових проєктах. Тобто вони збираються, працюють над чимось разом, їм продовжують платити зарплату. Щось схоже придумали і в Україні. Це університет третього віку. Я звичайний бухгалтер. Моя донька мене називала професором болтології. Ці жінки давно на пенсії, втім кілька років поспіль тут вони вивчають комп'ютерні науки, займаються йогою та психологією. Я навчилася спілкуватися зі своїми дітьми, бо я ж теж вдома усіх строю. Перестала строїти? Боже, я навіть забула про це. Я зустрічаю їх радісно. Все. От, і кажуть, мама, ти змінилася. Кажу, шукайте мене в вайбері. Зараз людям старшого віку легше знайти роботу нянею, домробітницею, продавцем у супермаркеті чи слюсарем. Там найменше уваги приділяють віку. Рідше пенсіонерів беруть на роботу з новими технологіями в ресторани та кафе. Проте, за словами експертів, населення України невпинно старіє. Тож у перспективі на всі вакансії влаштовуватимуть людей старшого віку. Велика кількість молодих людей виїхала за кордон віку 25-35, такого популярного віку серед роботодавців в минулому. Це призвело до того, що роботодавці все частіше почали дивитися в бік старших працівників. А модель Галина Герасимова розробила власний рецепт успіху. Не треба думати, що було прошле, було, допустим, плохо. Забудьте його. От старайтесь не вспоминати лишній раз. От. Будущее, да, надіятися, мечтати треба. Але головне – живіть цим моментом. Як би там не було, усі ми колись будемо людьми похилого віку. І працювати над створенням справедливішого середовища для літніх людей в інтересах кожного з нас. Галина Якушко, Станіслав Кохарчук, Олена Абрамович. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер».